Громадське об'єднання «Спільнота Оленівки» надіслало офіційне звернення президентові Володимиру Зеленському. У ньому пропозиція провести прес-конференцію щодо захисників «Азовсталі», які і досі в російському полоні, а також створити окрему переговорну групу щодо обміну захисників, які виходили за наказом. Родичі військовополонених не мають жодної конкретики від керівництва держави щодо повернення їхніх близьких. За понад 2 роки полону маріупольських оборонців, попри численні офіційні і публічні звернення, президент України так і не зустрівся із представницями спільноти Оленівки. Нагадаю, у травні 2022 року влада України віддала наказ захисникам Маріуполя припинити оборону міста та зберегти життя бійців. Тоді президент Володимир Зеленський заявив, що захисники Маріуполя, виведені з заблокованого російськими військами заводу «Азовсталь», мають бути звільнені за процедурою обміну. Ми маємо включення поговорити про цю важливу тему. Можемо з Анною Лобовою, дружиною важко пораненого під час теракту в Оленівці. Пані Анно, вітаю вас. Вітаємо. Добрий вечір. Пані Анно, ось ця прес-конференція, яку б хотіла організувати спільнота родин Оленівки, на які питання відповіді хочуть почути родини? Я хочу наголосити, що ця наша пропозиція стосовно публічної прес-конференції – це наш останній такий дипломатичний крок, намагання знайти зв'язок з нашою владою та повернути наших рідних. Ми хочемо почути, які були домовленості тоді під час виходу наших рідних з Азовсталі, і чому ці люди, які домовлялися про вивід наших рідних в полон, сьогодні відсторонені від їх порятунку. Яка місія була цих людей, хто саме тоді був під стінами Азовсталі і про що вони домовлялися, тому що далі стався теракт в Оленівці, а сьогодні нам кажуть, що неможливо повернути Азов, неможливо повернути важко поранених, їх просто змішали абсолютно з усіма. Зрадників повертають, а наших – ні. Чому так? Ми хочемо почути ці відповіді. Окрім відповідей, я так розумію, що є вже конкретні вимоги через те, що була певний час бездіяльність. Які ваші вимоги тепер, коли відмовлялися з вами напряму зустрічатися, а тепер буде вже публічна зустріч, чого вимагатимете? Я не знаю, чи буде публічна зустріч, тому що, наприклад, на наше звернення досі немає відповіді. Це не перше звернення, яке ми надсилаємо. Ми знаходимося як родини вже в повному відчаї. І якщо півроку тому одна з матерів пропонувала, казала: «Аня, ми ладні йти на голодовку», я казала: «Ну ні, це нереально, це дуже важко, і ми повинні шукати контакт іншим чином». Сьогодні я розумію, що півроку тому ця жінка була права. Тобто ми ладні йти стояти сутками під адміністрацією президента, нас ніхто звідти не вижене. І всі мають розуміти, що ми прийдемо туди зі своїми маленькими дітьми, нам немає на кого їх залишити. В знак солідарності з нашими рідними, які третій рік не бачать волі, яку їм обіцяли 3-4 місяці, і так, вони б мали повернутися 2 роки тому додому. Пані Анно, з часу того, коли в новинах з'явився заголовок про те, що ваша організація хоче прес-конференції, вже пройшло трохи часу. Чи з'явилася хоч якась рефлексія, хоч якась відповідь від представників влади? Можливо, хоч хтось реагував? І суспільство як реагує? Ні, на жаль, жодної відповіді, жодної реакції, навіть ні публічної, ні в офіційному листі ми не отримали. Ми надіслали її абсолютно усім учасникам, які були озвучені публічно нами. Відповіді від жодного немає, в тому числі від Офісу Президента. Суспільство налаштоване, ми можемо бачити самостійно. Це акції, які відбуваються кожного дня, це безстрокові акції під Верховною Радою, це мирні акції щонеділі «Фрі Азов». Так. Люди збираються, у людей немає довіри. І ми бачимо обміни, які відбували вже після Курської операції, що наші військові самостійно підвищували цінність російських полонених, але ми побачили, що цінний обмінний фонд було обміняно рівноцінно, один на один. І ми не маємо розуміння, чому так. Якщо нам казали, що Азов можна обміняти, наприклад, лише на важливих людей для Росії, то вони зараз були.
чому ж рівноцінно віддали людей. Також а відповіді там не було? Не відповідає. Ага. А, чи є у вас... Ні, відповіді не було. Угу. Чи є у вас пропозиції, що можна зробити? Наприклад, залучити якісь країни, якісь кроки? Я розумію, що це, звісно, функція держави, і держава має цим займатися. І абсолютно несправедливо, що ви не маєте відповіді. Чи є у вас ідеї якісь, що ви могли би одразу озвучити, запропонувати? Представниця нашої спільноти Марія Олексієвич самостійно розіслала великій кількості країн в посольства пропозицію про порятунок українських військовополонених. Відповіді прийшли і прийшли в тому числі на координаційний штаб. Тоді ми остаточно зрозуміли, що родини без держави не можуть зробити абсолютно нічого. Ми просили Андрія Єрмака посприяти нам в закордонних поїздках. Це було 9 січня на нашій спільній зустрічі. На жаль, з того моменту не було жодної поїздки і зворотнього зв'язку з нами також не було. Тобто в цьому нам треба налагоджувати зв'язок, контакт з державою, те, чого ми прагнемо, але ми не отримуємо відповіді. Пані Анно, сподіваємося на те, що якнайшвидше і найближчим часом відповідь ви все ж таки отримуєте, і вона буде такою, яка влаштує родини наших захисників. Дякуємо вам за вашу працю, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Анна Лобова, дружина важкопораненого під час теракту в Оленівці, була з нами на зв'язку.